тонеры. Тоже погода такая, дождь. Сначала, что последний раз я еду. Лучше автобусом ехать, хай уже до нас приезжают. Тяжко ехать, не можно на машине цей. $55 солярка. Все подорожало знову. Все пішло вгору. $250 билет. $500 на одного. На 2000, а на трох півтори. Така їзда. Уже подъезжаем, да? Чуть с другой стороной поехали, не знаю, где це ж, де це ж ми. Вілка з Фахою десь в Ельдорадо, немає дома. Діти дома. Вже під'їхали, ось домик. У нас малиші не зустрічають, не знають, коли ми приїдемо. Вже б, мабуть, Нікітка, може Нікітка. А, це не цей, бачиш, я кажу, це домик. Ось стадіончик, там, де ми гуляємо завжди з дітками. Так. Я причадила, да. Кажу, вон домик, ще його ще аж там. Де біла машина. Повернемо зараз наліво. Магазинчик Вара їхній. Такі діла. Це Сірож? З Мазда стоїть їхня. Сіра. Єдненька друга. А що він там поставив? Приїхали вже. Слава Господу Богу. Подъездик. Что? Ну, став на Ирине место. А потом как? Видишь, чи что? Все, мы дома. Открывай. Открывайте шире двери, а то повара съедим. Набор каструльок. Ось такие каструлечки красивые. Тут такая каструлька. Це такі три. Ні, багато-багато цукерок. Вілки-лінівки. Вілки. Вілки спейс чи як. Ігор, як написано? Вілки спейс. Яка різниця?
Так, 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 так. Ну, це потім позабираємо все. Де? Зайчики. Ой, прив'язав старшенький зайчик. Плівітулечки, моє сонечко. Зайчик, як ви? Нормально все. Пошли. Бачиш, де сидить? А? Баба учаділа. Красавчик ти мой. Заскучали чи ні? Путаться з тобою, зайчик. Каже, чехол такий на телефоні, як у мене. Де Данечка? Зайчики. Баба Єлі дише. А де це там маленький зайчик? Я буду знімати потім. Тепер їжджаємо. Данечка поніс свою табуреточку. Зеркало несу. Вещі перевозимо в нову квартиру. Зараз нас Іринка завезе. Боже, воно так весело доводить. Сину ганяє. Куди Данечка їде? Куди? А мені пишуть, що в мене камера нова. Ні, у мене не нова камера, у мене цей самий телефон. Я не знаю чого. Може. Ні, кажуть, що лучше звук став. Сьогодні їхала, коротеньке відео скинула, і люди мені написали, що о, каже, вас стало краще чутно. Знаєте чому? Я просто коло себе держу його, і може, ну треба буде почистити, занести його ще, мабуть. Да, зайчик. Да-да. Данюшка, ти заскучав за дедушкою? Боже, тягали вещи, позамазували, самокриє. Дід помився, Сірошка помогав. Данюшечка, Сьонечка, помахай приветик всім. Приветик. Приветик, зайчик. Сапочка щось перекрутилась. Ну, тільки зоєнько, маленько тако. Заскучав за нами? Заскучав? То ми теж. Данечка буде в квартирі другої з Нікіткою, да? Боже, ще стільки вещей, ще треба дивани, шкафи, ще повно всього. Приїхали до свахи в квартиру. Зараз дещо будемо ще забирати. Ще багато нам. Ще Нікітиного дивана, ще вже його столики там, все, тумбочки. Ну, недалечко буду тут жити. Можна навіть буде, Нікітка буде приводити Данечку до бабушки. Тут недалечко. Минут 7 іти, дуже близенько. Дивись, я купляла таку і отаку. А це ще набор. Да. Це ще тисячі цей набор. Ну то що? Ну то що? З ручкою таке, щоб. Це класненький, диви. Тут і. Та, звісно, дивись, я одно ще щоб кашку варити. Класно. І там одна більша така, щоб одно для сім'ї там суп, і трошки меншенька. Перша вторий каша, поняла? Боже, я думала, тобі та понравиться в горошок. Я ж таки люблю, без нічого. Ну, то я і за того і купила, думаю, що тобі. Дивись, і бачу, і ти купила досточку, так? Так, я досточки теж купила. То хай буде ще одна. Все, там вже сковородки, все. Всім привіт. Всім привіт. Куди Данечка їде? На стадіон ми їдемо. На стадіон. Давай, покажи, де бабушці стадіон. А то бабушка забулася, вже давно була. Пішли. Нікітка, йдеш? Пішли. Класно. Уже так темно. Поки дедушка вещі носить з мамкою. А сюди колеса. Щось говорить, щебече, розказує. Сюди маку
Собачки, привіт вам! А це ж я не собачкам казала привіт, я людям. Ого, скільки там людей. Бачите, дітей. Що? Ой, як уже темно. Геть темно. Ай, як темно. Нікіта вже гуляє в футбол. Ось Нікітусик. Ось Нікітусик наш. Вже дуже темно. Дуже темно. Бачите, скільки? Гуляють. Такий вже взрослий Данечка. Дітки гуляються. І ти сідай. Бабушка, йди сідай, каже. Куди мені йти сідати? Заведи мене. Час дня? Ні. Я йду, сідаю. Іди, бабушка, сідай. Тут мокро так. Тут може трошки. Хай погуляють трошечки. Хоча б за 3 дня ми встигли все поробити. Знаю. Навіть не представляю. Роботи дуже багато. Поки меблі треба ще на все перевезли. Потім треба все скручувати, все на міста пороставляти. Машинку треба підключити, перевезти. Ще дуже багато. Да, зайчик? Уже йдемо? Я вмію на турніку робити. Іди сюди. Іди по цьому. Тьомчик? Я покажу, як я вмію на турніку. Любименький ти мій. Ідемо. Хлопці є. О! Клас! Видно, да, давай. Давай. Боже! Нікіта, як упадеш. Ух ти! Ото молодець. Ну так страшно. Зайчик. Данюш, що? Нікіт. Куди підняти? Бачиш, мокренький. Не треба, зайчик. Да. Що ти хочеш? Що хочеш? Чупа-чупса. Нічого не видно. Йдемо по чупа-чупса. Танюш, як же машина дивиться, яка бабушка пішла в квартиру? Виносять ще вище і вище. Це золо є все. Але ніяк штука непонятна. Каже, за меблями машина дивиться, мамина. Даня, як може машина дивитися, зайчик? А? Сонечко. Не фарує, вона так дивиться. Кажу, бачку, чи що. То фара, то фари то є, то вона ж не буде стерегти. Вона така жувачка не поняла. А це? Зараз хрещеним дідусь Віталік буде виносити. Що? Де подивитися? Що там? Що там? Нічого тут нема. Вот. А, це жувачка, да. Де жувачка? Тамика ми її оддеремо. Маска, покажи мені жувачку. А я зараз.